Наша землячка Катерина Десницька відома не лише в Україні, а й по всьому світу. Кохання української дівчини та тайландського принца і досі надихає сотні сердець. Катерина здобула титул сіамської принцеси, увійшла до королівської родини. Вражаючий факт у цій історії, що після важкого шляху і здобуття високого титулу дівчина з власним бажанням покинула все і розлучилася з чоловіком. Лише зараз із тайської на українську переклали книгу, в якій до найменших деталей описана історія Катерини та принца Чакрабонгсе. Власне, книгу «Катя і принц Сіаму» написала онука Десницької. Тепер прочитати історію зможуть усі охочі. До Волинського краєзнавчого музею завітав сьогодні і почесний консул Королівства Таїланд в Україні Михайло Радуцький. Він передав вітання лучанам від таїландського уряду і підкреслив неординарність постаті Катерини Сіамської. Вона є членом королівської родини Таїланду. І хоча там в Таїланді не дуже однозначне ставлення до цієї саме до постаті Катерини, бо ну, ми всі розуміємо, да, що є королівство родина, і коли людина не королівської крові, спочатку заходить в цю родину, а потім за власним бажанням виходить з цієї родини, це ну, для королівства, знаєте, це не дуже таке однозначне. Підстава, щоб якось там однозначно відноситись до неї. Гості насолоджувалися виставкою світлин під назвою «Катерина Таїландська» та з цікавістю гортали сторінки книги. Імпрезу відвідав навіть очільник виконавчої влади Волині Олександр Савченко. Олександр Іліч поділився з нами власними враженнями про постать видатної волинянки. Користь від таких історичних прикладів самопожертви чи, скажімо, напевно, інколи можна сказати самознищення, то це тільки наші жінки можуть робити заради чогось, не просто самознищення, заради знищення, а заради того, щоб досягти мети. Все-таки заради принципу піти на фронт, це наші жінки роблять постійно всю людську історію, що наші жінки зробили для Всесвіту, а вони зробили дуже багато, і ми повинні цим гордитися. І поки є такі жінки, у нас жити можна на Україні, і ми будемо жити. Разом з тим усі могли насолодитися цікавим перформансом – читанням листів Катерини і принца під звучання класичної музики. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.